А на Волині рятують шахтарів. На місцевій купальні впала кліть, якою гірників спускають під землю. Всередині було 11 людей. П'ятеро з них зараз у лікарні. Чому сталася аварія, з'ясовували наші кореспонденти. Шахта Нововолинська. 37 гірників напередодні безпечно спустилися в копальню. Кліть із ще 11 шахтарями за 5 метрів до приземлення на повній швидкості влетіла в забій. 9 гірників доставили в місцеву лікарню. 5 із різними травмами госпіталізували. Одну людину прооперували. Всі знаходяться в задовільному стані. Середня важкість тільки є у хворого з переломом стегна. Планується 4 з них оперативне планове лікування. Одному проведено попереднє ургентне невідкладне операція. Поговорити з потерпілими знімальній групі не вдалося. Через карантин у лікарню до гірників не пускають. Шахта сьогодні на замку. Під землею лише гірники відкачують воду. Віталій Бондарук. Опускати шахтну кліть допомагає 12 років. Головне завдання чоловіка – вчасно подати сигнал машиністу, який і почне спуск металевої конструкції. Чому кліть не зупинилася, пояснити не може. Ну, я не знаю, такого, як то кажуть, ще такого тут не траплялося. Страшно, але ж то робота наша. Де не дінемося, мусимо працювати. Кліть, у якій під землю спускали шахтарів, сьогодні тестують. Спеціалісти із новоствореної комісії перевіряють її гальмівну систему. Тож, кілька годин поспіль металеву конструкцію опускають, зупиняють та підіймають, аби з'ясувати причину нещасного випадку. У комісії кілька версій, зокрема технічна несправність та помилка машиніста підйому. Явних причин ми не знайшли, не виявили. Потребує більш детального і інструментального обстеження, тобто це треба запрошувати працівників налагодження управління, що Семену у нас є, для того, щоб ми могли вже більш детально і більш досконало вже знайти причини. Сам директор копальні, який уже 60 років, запевняє, перед кожним спуском шахтарів під землю обладнання перевіряють. Ремонт останній раз проводились, можна сказати, в першу зміну, наприклад, в суботу, п'ятницю, в четвер. Кожен день робиться ремонт підйомної машини, бо їде спочатку на огляд, але якщо зараз дивиться. У жахливому стані, що її треба ремонтувати щодня? Ну, то ж величезна, ви ж розумієте, то не якийсь там маленький, то величезний об'єкт. Там десь гайка відкрутилася, там десь масло треба залити, там десь регулювати зазори, там це. І то постійно така робиться обслуговування підйомне. У поліції відкрили кримінальне провадження. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило тяжкі наслідки. Винним загрожує до 8 років позбавлення волі. Галина Якушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», Волинська область.